Я понимаю, что если бы это была ложь, допустим, ну действительно, вот эти законоправления. Ну і ста комісія на сьогоднішній день, яка хотіла зайти, подивитися очима, вона зараз уже не хоче заходити. Я так розумію. Подождіть, а що ж дати? Валерій Володимирович, а що ж дати? Дивіться смисл. Валерій Володимирович, є смисл. Зараз це не 200 тисяч, тому що менше або більше. Для чого? Я не пойму. Для чого? Є це не його, це не його. І не його. Заходити не треба. Для чого? Ні, заходити не треба. Любовно. Подивитися, що там зробити, що зробити? Яким чином можна зменшити ці затрати? Розумієш, яким чином можна зменшити ці затрати? Що скривається? Що треба до місяців збирати для цього, Валерій Володимирович? То есть никто не хочет заходить. А чому не хочет? Не надо цього. З мене ви ніколи слово не хочу, не витягнете. Я як не хочу зайти, я як член комісії. Но це потрібна бути добра воля людини. Валерій Володимирович, якщо є що, не може скасувати рішення суду? Ну чому я питання? Подивися. Я поняв. Ну по большому счету, скажи мені, є законні підстави комісії скасувати рішення суду? Нема. Навіть якщо так. Ну, допустим, подивилися. Зараз на 5 рублів. Зараз лопнула лампочка, допустим. Ну, допустим. А підожди, значить, ми тоді ставимо під сумнів. Давайте на цих, що написали 200 штук. Суму порахованих збитків. Мова йде за те, що ми зайшли, подивилися, визначили. Це друге діло. Ми робимо роботу. Все правильно. Договориться. Подожди сюди. Ні, договориться таке діло. Це правильно. Ваша позиція потерпіло. Ваша позиція як організація, яка нанесла людині ці збитки. Ваша позиція як чиновника на сьогоднішній день, Валерій Володимирович, як ви мені по телефону сказали. То я говорив як претендент. А я ж був свідком, коли ви сказали, це є підстава для того, щоб провести, будь ласка, не перебивайте, то це дуже тонко, камера записує, дуже тонко, це є підстава для того, щоб провести внутрішнє розслідування, і це є підстава для наказання винних, і це є підстава для того, щоб людині за нанесені її збитки повернути. Я розумію, що таке повернути. Можна грошима повернути, можна первозданий вид зробити роботи. Потім, коли це все діло пішло, ви як мені по телефону сказали, то я думав як претендент, а це я думаю як чиновник, розумієте? То будь ласка, я думаю як чиновник, як зберегти державні кошти для того і людські кошти, для того, щоб зменшити стоїмость цих робіт. Які не потрібно 200 тисяч забрати. Будь ласка, без мене. Ми для того зібралися, щоб зменшити ці кошти. Ми не вставимо. Ви розумієте, як робиться експертиза? Експертиза робиться. Заказати транспорт, розпустити, зібрати мусор, вивезти мусор, завезти інший і так далі. Я розумію. Тепер вислухайте мене. Я як депутат, маю другу думку. Я як депутат, в першу чергу, повинен виконувати свої... Люди мене вибрали. Так, це раз. Це не піар, це не це. Друге, я повинен... Не перебивайте мене, будь ласка. Вирішувати питання. Ви не хочете, думку, як депутат, заходити в підвал. Я як депутат, люди мене вибирали, щоб я не по підвалах бігав, а щоб я... Михайло Іванович, ти задаєш сказати, Валерій Володимирович. Одну секунду, значить, можна? Дайте я доведу думку свою. Я як депутат, мене люди для чого вибирали? Щоб я людей підтримував. Якщо людина нанесені збитки, ну ще як депутат я повинен контролювати виконавчу службу нашу тут. Понимаєте? Ви ще говорите, ви придумали піти туди. Рішення суду на сьогоднішній момент, я вбачаю, є закон. Так? Якщо ви не домовитесь, потерпіла сторона з цими, ну про що домовитись? А що ти тоді підвали? Що? Тікай. Ні, а що тобі підвали? Так, що ми там побачили? Я вам ще раз кажу. Якщо ви не розумієте, я хочу подивитися. Скільки це часу вже пройшло і було затоплення? От запитайте, півтора місяця людина не пускає в підвал. А ви чому не пускають? Юр, а я не знаю, чому. А ти мені скажи, ну так вона має. Я не знаю, чому, Михайло. Чому ви не зайшли з того дня, коли вам була призначена комісія? Комісію хто збирає? Я що, не приїжджав? Ось голова. Голова. Коли комісія збирала?
раз. Сьогодні у нас Михайлова, вона сьогодні зібралася. Зайдіть, будь ласка, подивіться. І зробіть свій висновок. І скажіть, що нічого робити не треба. Ми зберемося навіть всім депутатським корпусом. І ми судове рішення, поки ви не домовитеся. Ви не можете поняти. То ви зайдіть. Юрка, це компроміс якийсь можливий. А я повинен. Я просто хочу сказати, дивіться, це все понятно. Махалована ще з тої сторони абсолютно прав. Будемо говорити, ми не скасуємо, яку комісію ще не наняли. Єдинственне твоя, ти можеш сказати, от Михайлович, а може, допустимо, людина хоче піти на компроміс і хоче, ну цей. Я розумію. Я тільки що сказав, що 12 числом грудня. Виписаний виконавчий лист. Я до сьогоднішнього дня нікому його не показував, не продавляв і не подавав. Тому що я за компроміс і за те, що ми шукали порозуміння. А вони з своєї сторони не тільки не дотримуються з тих домовленостей, а вони не тільки не відмовилися від того позову, який обіцяв Жеребцов відкликати, а ще й подав апеляцію. 26 січня. Як це зрозуміло? Який порушено всі ті два роки? Все правильно. Я поняв. Скажи мені чисто конструктивно. Готові ти на компроміс? Якщо ти не готовий йти на компроміс, то комісія без висновку. Вони просто тоді, ну це, вони можуть і не скасовувати, і не скасовувати. Мені сьогодні порадив секретар брати виконавчий лист і йти в виконавчу службу. Я не вирішив, що ти Ліва каже, давай змовлятись, а права подає в білаці. Який компроміс? Подождіть, Валерій Володимирович, хто компроміс? Представте, я вам наніс збитки. Я должен предлагати, чи ви мені должны предлагати? Так я й предлагаю, давайте подивимося, які кошти потрібні затратити. Так ви договоріться між собою, понімаєте? Давайте подивимося і будемо домовлятися. А не тягайте будь-яку депутатську комісію по подвалах. Ви зробіть шаг друг другу на встречу. Якщо у вас не получається, то і привлекайте комісію. Не так вирішуєте? Правильно, тільки просто все одно вона, ну, по більшому кінцю, юридична комісія нічого не вирішує. Ну що, я попала на бацю, Валерій Володимирович? Це сьогодні, два роки пройшло, як людину затопили, її ніхто не чув. Ну, а в жовтні місяці я тільки побачив оцю заяву, на що не звертався? Ви не що? Я зараз побачив, ви сказали, що всім предложили компроміс. Компроміс, щоб і ця сторона була. А в мене своя думка, я як депутат, дивіться, чому не проведено, чому не на компроміс, щоб він був доволений і він доволений. Компроміс твій. Значить, хто наніс збитки за рахунок? Так, ми готові. Хто наніс, зробити людині, щоб вона була задоволена. От компроміс. Для чого ми зібралися? Почуть, який у вас буде компроміс. Для чого ми зібралися? Ми зібралися. Вже готовий. Я як депутат вбачаю, якщо ви не знайдете компромісу, виконайте, будь ласка, рішення суду. Ну що? Якщо ви дві сторони не договоряться між собою, якщо не буде полюбовної згоди і в цієї сторони, і в цієї сторони, тут виконати рішення суду. Я як депутат повинен піднесувати. На 200 тисяч, не зробив договор. Але не треба шантажувати всіх. Я не шантажую. А я вже як депутат. Ні, я не кричу. А що це не голос? Це не голос, це крик. Це не голос. Компромісу я не бачу. Ми готові зробити дешевше ремонт. Той вже готовий виконати роботи дешевше. Але йому треба побачити, що я закупити. Валерій Володимирович, а якщо він на сьогоднішній день вже щось зробив? Я хочу бачити, що зробив. Ну, хорошо, допустимо, Сергій, я все розумію, я правильно все, що робив. Якщо йти на зустріч, я зрозумів. Для чого ми збираємо? Я все зрозумів. Просто чоловік, який, допустимо, вже зробив роботи. Ти покажи, що я вже зробив, і покажи сні. Подожди, Ілюш, дивися, дивися, ми ще зараз. Ні, хорошо. Ну, що, якщо не вміняє рішення суду. Рішення суду. А що це? Це чисто просто. Неправильно. Ні, неправильно. Це рішення суду можна не подати. Валерій Володимирович, а я тобі говорив, чому він шкодував, що я все зробив далі. Якщо це вже той самий світофор, я не дам йому прийти. Запастуюся так. Того, понімаєш? І потім, щоб селись на раду з бюджету села заплатити Юрій Горді, я буду стояти проти. Я буду стояти. Винно в ЖЕКа, а в ЖЕКі шукають новинувати. Я не знаю, що це. Не треба цього говорити.
Апеляція, судова справа скасування договору. Саша, тому що ми тоді можемо Ми йдемо на компроміс чи ні? А якщо у вас, Валерій Володимирович, шановний, права рука хоче йти на компроміс, а ліва рука не тільки не відмовляється від позову, а подає апеляційну скаргу, і ви мене граєте зі мною кошки-мишки, ваш секретар сьогодні особисто прилюдно запропонував мені ти виконувати виконавчі служби, виконавчий лист, у мене 12 грудня, я ждав, а 26-го ви подали апеляцію. Якщо ви півтора місяця не допускаєте комісії, щоб вона побачила, які дії тоді виходять наші. Якщо ми просимо півтора місяці просимо подивитись для того, щоб вирішити це питання компромісно, і щоб ЖЕК за свої кошти зробив ремонт, ми спеціально не допускаємо людей туди. Я так думаю, якщо це далі буде продовжуватися, і сьогодні комісія не заходить, значить ми тоді будемо просити суд, щоб він дав нам дозвіл. Тому що ви сказали, одноосібно ви будете просити. Так? Я як член цієї комісії, як депутат Левокійської селищної ради, стверджую, що комісія ця зібралася сьогодні, 3.02.2015 року. Для чого? Перший раз для того, щоб оцей конфлікт послухати, пострадалого вислухати, хто на ній збитки вислухати, і вас в голову. Михайло Іванович, я вам довожу, що ми вже третій раз збираємося. Комісія і громада збирається третій раз для того, щоб вирішити компромісно це питання. Але для того, вже готовий зробити за свої кошти там ремонт. Для того, щоб це було... Я почув це від вас. Не треба мітінгувати, треба слухати. Він готовий ще до тої першої зустрічі, лишилися. Для того, щоб вони роблять... Я не почув вас. Так ви можете виступити. Ми збираємося втретє на сьогоднішній день для того, щоб вирішити дане питання. Але пан Горн умисно затягує час і чекає рішення, щоб йому отримати 200 тисяч. Я як депутат Левокійської селищної ради почув те, що, на мою думку, пострадала сторона більш на правовій основі. У вас є дві смітки, вода, яка замовляли ви, платили ви. Ні, так програє. Джентльменська угода вже нарушена. Програє. Станеш позу, програє. Ви мені, будь ласка, давайте, хорошо, я вам теж дякую. Якщо ви ведете за кулісною угоду, то так і діяло. Ви ж знаєте, що подана апеляційна сторона. А я цього не знав. Тільки сьогодні знав. Я піду. Ми йдемо підвал зараз. Якщо ви мене поведете, дасте. Скасування угоди купівлі.
купівлю-продаж, завтра сюди прийдуть всі підвали по Гливасі. Це який прецедент буде? Хай приходить Чернишов. Він ні, так всі підвали ще завтра прийдуть сюди. Які всі? Всі по Гливасі. Які неправильно куплені? Які продають? Пан ми йдемо в підвал до місця. Ну, всі люди, блін. Ну, чого це похіри? Хто йому запитує, в підвал чи ні? А шановний Олег Володимирович, а то, що ви мені розказуєте по телефону, що вас, що ви задали мені питання, дайте дати відповідь. Не хочете слухати мене, я вам вдячний пішов. Ви мені по телефону розказуєте, що у вас немає коштів на вивоз мусора, у вас немає коштів на світло, у вас немає ще щось на кошти. А у вас кошти подавати позови проти мене і платити збори є? Поясніть, може, громаді, де ви берете, стільки ви вже потратили, будь ласка. Ви, судовий звернення, ти почекайте, так ви не дали відповідь. Ви йдете, поясніть, громаді, комісія, ви мені відповідь давали? Я вам даю відповідь. Дайте, скільки ви потратили на судові позови, які ви подаєте проти мене? Дивіться, людини питають, чи він і а не. Я вам теж щось питаю. Який компроміс, якщо подали апеляційну скаргу, який компроміс? Я вам півтора місяця, ти маю виконавчий лист. Я так розумію, що компромісу немає, і пан Гордон не хоче зробити. Я вбачаю, що вже і селищна рада згідно судового рішення буде заходити в цей підвал, тому що в підвалі знаходяться комунікації, каналізація, трубопроводи, які знаходяться в цьому підвалі. Значить, ЖЕК буде домагатися в тому, щоб зайти туди таким шляхом за рішенням суду. Раз вони хочуть. Я вам вдячний, я будьте здорові, керуйте, будь ласка. От такий компроміс у нас на сьогоднішній день. Людина просто хоче отримати кошти і на цьому заробити. Більше нічого не бачить. Мені завдана шкода, що доказано судами. А це не ваша компетенція. Аби це було у нього одна експертна оцінка. Експертна оцінка постраждала і зрелищ. Не передавай мене. Та я вже експертна оцінка. Там експертна оцінка, там. Згоден. Але це експертна оцінка, згоден я з тобою. Але експертна оцінка, ти можеш дешевше зробити? Можеш зробити дешевше? Находьте. Ніхто не хоче йти нікуди. А що? А що? А що? А що ти не хочеш йти? Ми предложили. Я вбачаю, що ви його раз обдурили, другий раз людина. На ті самі граблі я зрозумів. Я зрозумів, людина спеціально. Брехавши раз. Два місяці тягнула. Валерій Володимирович, а тепер я нагодуюся. Мені дуже прикро. Я 4 роки, 6 років, чи 8, ми на це наступали. Ми з цим боролися. І мені дуже прикро зараз побачити, що я починаю боротися з тобою. Чому? Ви один боретеся зі мною, я так зрозумів. Один? Ну чому? А потім, Михайло Іванович, організовується третій раз шоу. І тоді, коли я помилився, ви так обрадувалися, аж хлопали руками. А 26-12? Аж хлопали руками, Михайло Іванович. Ви так обрадувалися, аж хлопали руками.